Більше 30 криворізьких хлопців, які пройшли війну, сьогодні вчитимуться бути успішними в різних сферах свого життя. Ці ветерани АТО стали учасниками школи лідерства. За 8 навчальних семінарів тренери ділитимуться досвідом та професійними таємницями. В подальшому супроводжуватимуть на перших етапах започаткування власної справи. Протягом наступних 2 місяців ми будемо проводити навчання з розвитку лідерських якостей, з розвитку управління бізнесом. Будемо говорити про емоціональне лідерство, про управління командою, про стратегічне планування, про фінансові ризики, про пошук та фінансових інвестицій, про комунікацію, про самопрезентацію. Тобто ми беремо повний комплекс той, який потрібен людині для того, аби вона мала можливість стартувати в бізнесі. Тренінги поділяються на модулі. Щоразу тренером стає людина-практик. Сьогодні заняття присвятили психологічній адаптації. Зі своєю авторською програмою працював в аудиторії випускник Гарварду, який має досвід подібної роботи із воїнами в інших країнах світу. Ми працюємо одновременно із психікою, із тілом, для того, щоб навчити ребят краще користуватися їх ресурсами, відновити базові функції організму, як сон, работать с эмоциями, с агрессивностью, которая иногда возникает после из-за стрессовых ситуаций, после возвращения с фронта. Торік навчання відвідало понад 2000 військових. На Дніпропетровщині такі тренінги проводяться у співпраці з Центром надання послуг учасникам бойових дій при облдержадміністрації. А започаткована школа лідерства 2 роки тому у Львові. Далі був Київ. Цьогоріч першим став Кривий Ріг. За планом далі навчатимуть воїнів Миколаївщини та Івано-Франківщини. Юлія Стахальська, Володимир Нестор, програма «Місто».